Наслідки вибухів під Ічинєю в інтернеті оприлюднили відео. Кадри зафіксували представники чернігівської спільноти «Національні дружини». Спершу вони брали участь у евакуації, а тепер допомагають місцевим жителям відновлювати пошкоджені обійстя. На відео зруйновані будинки, поламані дерева та понівечені осколками автівки. Посеред вулиці чимало нерозірваних снарядів. Сапери ДСНС обстежують прилеглі території. У радусі 16 кілометрів на ранок зібрали понад 430 боєприпасів, які ще могли здетонувати. За даними Міноборони, 70% адміністративної території арсеналу розміновано. На кількох ділянках, які ще тліють, час від часу лунають поодинокі вибухи, приблизно 1-2 на годину.